Графітова постільна білизна зі страйп-сатину від бренду французького домашнього текстилю «La Scala» – це вибір для справжніх поціновувачів індустріального стилю та надійної якості. Поки місто рухається в шаленому темпі, ви зможете зупинити біг часу та повноцінно відпочити, відновити сили, насолодитися своїми відчуттями. Страйп-сатин неймовірно приємний на дотик, має благородний вигляд, міцний і витривалий завдяки спеціальному плетінню ниток. Усе в цьому постільному комплекті говорить про його преміальність. Мерехтливе сяйво смужкового страйп-сатину, що досягається перемежуванням матовості та глянцю, надає постільній білизні неперевершеної елегантності. Крім того, страйп-сатин має універсальний вигляд, що дозволяє легко комбінувати його з будь-якими іншими кольорами та візерунками, наявними в інтер'єрі.